На Вінниччині суд виніс вирок лікарю, який улітку цього року прямо на робочому місці зарізав свого ж колегу. Розправі передував робочий конфлікт, в результаті якого вбивцю хотіли звільнити з роботи. Чоловік цього не стерпів і накинувся на свого керівника. Лікар зарізав свого колегу прямо в операційній. Така новина влітку цього року шокувала не лише райцентр Калинівка, що на Вінниччині, а й усю Україну. Виходить доктор. Доктор наш держиться за грудину і між третьою і четвертою палатою падає. І, знаєте, такий як хрип, такий, як людина вже. І слідом за ним виходить з ножом в руках і з ножа капає кров. Поки колеги рятували пораненого, лікар-анестезіолог із ножем у руках чекав на правоохоронців. Їм він зізнався, що зробив усе свідомо, бо хотів помститися. Знаряддям вбивства обрав звичайний кухонний ніж. Так, я це усвідомлював. На мені вже настільки це набридло. Настільки це набридло, вже, що сьогодні це був край. Я не терпів. Я пішов, взяв цього ножа і таки зробив те, що зробив. Тому що терпіти цього вже я не міг. Готувався до цього, я хотів отомстити. Причиною для помсти став робочий конфлікт. Саме того дня анестезіологу повідомили, що його усунуто від виконання службових обов'язків. Причина – порушення службової дисципліни та етики спілкування із пацієнтами та медперсоналом. На протязі там двох днів були заяви від пацієнтів. Ми вживали заходи, ми збирали комісії. Врятувати колегу, що стікав кров'ю, медики не змогли. Два ножових поранення в груди та живіт виявилися несумісними з життям. Загиблому було 44 роки. Його вбивці – 62. Після проведення численних експертиз чоловіка визнали осудним. Усі зібрані в ході слідства докази підтвердили його провину, яку сам підозрюваний і не заперечував. Під час досудового розслідування було призначено ряд судово-криміналістичних експертиз, допитані свідки, і суд, оцінивши докази в судовому засіданні, визнав їх достатніми і допустимими, і на підставі цих доказів виніс обвинувальний вирок. За сплановане вбивство колеги чоловіка засудили до 14 років позбавлення волі. Також він має відшкодувати збитки, заподіяні родині загиблого, у якого залишилося двоє неповнолітніх синів.